Майдан приїхав польський економіст і політик Лєшик Бальцерович, який вивів економіку нашої західної сусідки із застою та провів реформи, що дозволили Польщі розвиватися як країні з ринковою економікою. Напередодні Бальцерович ділився досвідом з лідерами опозиції Яценюком, Кличком та Тягнибоком. У планах євромайданівців пікети біля Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ, де вирішується доля учасників штурму Банкової 1 грудня. Також інформація, що ще одна колона мітингувальників рушить до Мінсоцполітики, очільниця якого Наталя Королевська вчора звітувала про свою роботу. А Бальцерович наголосив, що Україні потрібно провести ще дуже багато реформ, аби ефективно розвиватися. Якщо є кредити без реформ, вони не вирішують ніяких проблем. Вони, може, допомагають в рішенні політичних проблем однієї сторони, але ніяких проблем України не вирішують. Настрій піднесений, я задоволена, що я сюди попала. Будемо стояти до кінця. І треба стояти. Відвоювати волю і краще майбутнє моїх онуків, дітей. Бо все-таки тяжко дивитися на те, що ми працюємо, і ніхто нічого не цінить.